Привіт всім, мене звати Іра Леся, я дизайнер одягу, і зараз ми знаходимося в Українському інституті в Америці в місті Нью-Йорк. Сьогодні я представляла творчий проєкт «Пантелик». «Пантелик» – це дуже такий виклик в поєднанні кольорів, виклик в поєднанні тканин, текстури, виклик навіть в тому поєднанні, що я це привезла в Нью-Йорк, тому що я дизайнер сама зі Львова. І виклик взагалі тому, що потрібно все рівно працювати в тій сфері, в якій ти працюєш, незважаючи ні на що, і ніякі ситуації політичні і інші не повинні нам в голові створювати цей, власне, пантелик. Сьогодні було презентовано 27 комплектів одягу. Оце пальта, сукні, спідниці, піджаки, блузки. Переважно пастельні кольори. Є вишневий, є зелений, але ці кольори, вони є такі м'які, осінні. І поєднані з ткацтвом від Терези Барабаш, яка теж використовувала переважно ніжну палітру з вкрапленням інколи якогось такого одного яскравого моменту. Але це міг бути, наприклад, необроблена вовна, яку вона вплітала в своє ткацтво. І ці всі речі я хочу реалізувати, звичайно, тому що вони повинні носитися. Тобто річ пошита, створена, вона повинна жити. А жити вона буде лише тоді, коли її будуть носити, і вона буде подобатися не лише на подіумі, а і в житті.